Тут вообще мы такую картину наблюдали, как ухватила за этот, за ошейник и тягала его по траве. Кто? Шаня. Да? Да. Рики? Да. Так смешно, а он палку не выпускает из рта. Вот так. Тиффани и Шон. Я уже черешню. А где ж Бася? Бася? Где-то... Бася вон там. А, вижу. Друзья. Шаня. Ой, куда? Я на вас навела камеру. А вы куда-то удрали. Рики. И груны. Что, Шаня, воды хочешь? Может быть, да? Водички или что ты ко мне? Или ты позируешь перед камерой? Устала. Ага. Пониже, пониже. Уже какую палку ухватила Рики. Ну это они закадышные друзья, так мирно гуляют. Устали. Та це Тоша, це Тоша. Тоша хороший. Хороший Тоша. Посмотри на неї. Тоша хороший. Це відео треба знімати. Та я відео знімаю. Тоша хороший. Хороший Тоша. Тоша, гуляй з ній. Тоша. Тоша хороший. Тоша хороший. Тоша хороший. Не можна. Не можна. Диви, диви, як він вишкірюється. Вона, чув він, кажу. Шаня, Шаня, не можна. Не можна. Шаня. Вона може гуляючи його просто предупреди. Ну да. Вона ж, диви, вона А Тоша, разі поліз подивитися. Диви, диви, диви. Це друг, друг твій буде. А щоб вони дружили? Сери, сери, сери. Так страшно. Шаня, це Тоша. Тоша хороший. Італіянець один к нам прийшов і теж попросив кусок м'яса. Я говорю, ти подивився, як грустно. Улетів на телевізор. Диви, весь шарик уже трощий. Да. Вот кадры, да?